президент Путін оголосив про проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Подивіться, що зробив російський мір. Як ви бачите, майже зруйнували все. Тут фактично немає нічого цілого. Моя там хата згоріла і розбита. Приїздиш і просто бачиш, як вони до тебе виходять, збігаються, вони всі голодні. Ти сам ходиш тут, так? Да? От собаки, от вони приходять. Привіт, малий. Маленький, ти хороший забор. Ну, он очень скучает. Тут, ну, представь, нету, его бросили все. Молодец, яка ты. Все хорошо. Все у нас хорошо будет. Друзі, привіт! Сьогодні ми приїхали у нашу чергову евакуаційну поїздку. Малиш, такий ще замерз. Дрожить. Кушай. Кушай, красавчик. На, іди їж. Іди їж. Хочу далі. А там переїдемо мост, це не розбито. Ой, тут зараз направо. І на перекрестку сад по дорогі. Той основно розбити, а там дробили на вулиці. Все, дякую. Ладно, будемо. Іра, диви. Сорі. Тут не то, що там, типу, знаєш, попали, а просто сорі вообще. Тут все уничтожали просто. Ні одного дома немає. Малыш, ну, ти сам ходиш тут, да? Іди сюди, іди, хороший, хороший, іди, іди, ти маленький, маленький, ти хороший забок. На, кушай, кушай, зайка, кушай. Боже, які вони голодні всі. Нічого не осталось. Дядьки, що, багато тут тваринок? Я только неделю как приехал, еще не в курсе дела. А вы здесь живете, да? Да, я-то, как говорится, приняли меня. Моя там хата сгорела и разбита. Я понял, а тут вообще, смотрю, никто не живет, да? Да есть там человек 15 там. Да? Это я вот это за трассу дам. Давайте я вам корм дам для животных. Сьогодні ми у селі Богородичне, це Донецька область. Село нас вразило насправді через те, що тут фактично немає нічого цілого. Да, тут вообще живого місця немає. Скоро ракета встрягла. Перезірвалась, бачиш вже?
всі будинки зруйновані. Всього у селі зараз живе 3 родини. Вони всі к нам приїжджають, у нас генератор там всі приїжджають, що приходять заряджатися. Ага. Що робимо? Там вот у нас одні становлять, ну, є. В них немає світла, в них немає ніяких доступних комунікацій. Вони приходять ось сюди, під монастир. Це от монастир вище. Ага. Подивіться, що зробив Руський мир. Це був жіночий монастир. На жаль, як ви бачите, майже зруйнували все. Зараз від нього лишилися фактично тільки руїни, тут допомагають благодійні фонди його відбудовувати. І тільки тут фактично є осередок життя, де можна погрітися, де можна приготувати їжу. Тут дуже багато насправді тварин, які залишилися без дому. Тварини всілякі, котики, собаки. Ти біжиш? Ти біжиш? Прибіг до нас. Ми вчора подружились. Давай в камеру тебе покажем. Він тільки на ручках хоче їхати. От наша Іра полює на кицечку. Іди сюди. Іди. Іди сюди, кс-кс. Все равно він тут пропаде. На вулиці мінус 20. Веслоухий, да, тільки бачу, він худий-худий. Тихо, булчення. Тихо, все хорошо. Все в нас хорошо буде. Отаке, отаке жило тут. О, все. Молодець, яка ти. Давай. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо, страхуйте, страхуйте. Закривай. Опа, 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 опа. Все є. Молодчинка. Тихо, тихо. Ось. Ось. Іди сюди. Ось. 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 Тепло тебе повезе. Пупончик. О, бачиш? Цей без глаза. Цьому так, цьому треба допомога. Так, Іра, дивись під ноги. Ну що, погнали? Їдеш там? Назад, назад. Назад, хорошо. Ти приїздиш і просто бачиш, як вони до тебе виходять, збігаються, вони всі голодні. Ти моя рибка. Сейчас просто животные, они сейчас все поприходят сюда. Боже, это холодно зараз. Да? Ты уже залез. Я ты вчера его ждал, ждал, о, да? Я уже его бачу. Да. А вот собаки, вот они приходят. Ага. Братишка. Такой вообще дурый. Вот он. Шо ты, шо? Красавчик, ковтяжки в тебе, капець у тебе ковтяжки. О, привіт. Попадовий поміг. Так, так, да? Так, так. Мені його прям шкода. Знаєш, батарейник тут такий, мій любимий. Іди сюди. Іди сюди.
Привет. Привет, малыш. Привет. Привет. Кисю. То маленький такие красивый. То красивый. Кисюлик. Кто там рыжего хотел? Посмотрите на малыша доброго. Да он так на руки пришел сам. Катя, привет. Классно, зайчик. Да. Мне сказали, на него очередь. Класс. Стоит уже. На рудих прям. Прямо забирать. Ты маленький. Ну, ты плачешь. Не плачь. Не плачь. Солнце. Ира, якого ти собі забереш? Та мені і так уже своїх 7, ну куди? Ну, але Олег уже побачив, може хто всі заберу. Ну, всіх заберу. Ні, то розумієш? А ну, спокійте, якщо спокійте, я ветеринар. Ага, привіт! Привіт! Заходь. Поїдемо до тепленого, я тебе спокою. Ти, ходи, сварися. Малыш мой, хороший, хороший. Ну там взятки. Там еще сидят коты, да. Ну он очень скучает. Ну представь, нету, его бросили все. Да? Тебя бросили, малыша моего. Не было сегодня косточек, мы сегодня проспали чуть-чуть. Тут и строились. Ну, восстанавливаем. Вот это все дома тут понакрывали, все, все поеду. А ты что причем? Тебе там не дали есть, да? Ух ты, морда такая. Я возьму нормально. Все, боишься, боишься. Ты иди, моя. Зараз тепленько буде тепленько. Ми приїхали сюди разом з нашими колегами із «Єдиної планети» організації і також закликаємо інші благодійні організації не ігнорувати можливість виїздити у деокуповані регіони, евакуювати звідти тварин, допомагати принаймні кормом. Ну і, звичайно, кожен, хто може, хто живе близько, хто знає, що от є таке місце і туди можна і безпечно поїхати, що головне. Приїздіть, допомагайте тваринам, забирайте їх додому. Зараз дуже холодно і найближчим часом навряд чи буде тепліше. Їм зараз дуже важко, тому нам би хотілося, щоб вони опинилися в теплі, в добрі і з ними все було добре. Дякуємо вам за те, що нас підтримуєте. Саме завдяки вам ми можемо виїздити у такі поїздки і рятувати більше хвостиків, які зараз опинилися у біді. Друзі, ми нарешті повернулися до Києва із нашими тваринами. Всі доїхали цілі, всі доїхали без пригод. Все добре, ось ми вже в клініці. Наша лікарка Оксана вже оглянула котиків. Котики вже пішли до нас на карантин. У них є низка проблем, звичайно, там із пушним кліщем. Є підозра на лиша і весь цей неприємний набір, який буває у тварин, які опиняються на вулиці. Будемо далі їх лікувати, вони далі в нас будуть перебувати. І дуже скоро готуйтеся бронювати їх, шукати їм дім. Ну і дякую вам всім, як завжди, за підтримку разом на варті життя тварин.